Вітаю всіх, це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча, і в цьому випуску говоримо про такі теми. Самотня боротьба Володимира Зеленського. З таким заголовком на обкладинці вийшов новий журнал «Тайм». Журналіст Саймон Шустер, поспілкувавшись з оточенням українського президента, пише, що Зеленський почувається розлюченим і зрадженим, але продовжує вірити в перемогу. Детальніше про настрої в офісі українського президента та чи може Україна ще розраховувати на перемогу у війні з Росією, говоримо далі. Херсон продовжують атакувати з окупованого лівого берега Дніпра. Російські сили поцілили у міське кладовище та маршрутку. Тим часом російське керівництво міняє командувача свого угруповання військ Дніпро на Херсонському напрямку. Це на фоні заяв про просування ЗСУ на лівому березі Дніпра. То що відбувається на півдні України, говоримо з Наталією Гуменюк. Путін звинуватив Україну і західні спецслужби в організації антисемітських погромів в аеропорті Махачкали. Представниця російського МЗС Захарова каже, причетний російський політіммігрант Ілля Пономарьов, який нині живе в Україні. Тож я запитала в Пономарьова, яка його роль в погромах в Махачкалі і хто був натхненником цих протестів. Дочекайтеся. Долучайтеся до нашого випуску просто під цим відео, в коментарях ставте свої запитання, обговорюйте важливі теми, слухайте цей ефір і не забувайте ставити вподобайку під відео на каналі Радіо Свобода. 9 людей поранених та 1 людина загинула внаслідок атаки російських сил на Херсон та передмістя. Міський голова Роман Мрочко повідомив, що удар завдали з окупованої території Херсонщини. Атак було кілька протягом дня. Під вогонь російських сил потрапило міське кладовище та маршрутний автобус з пасажирами. Про це вже повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Обстрілів зазнали і населені пункти поблизу Херсона. Берислав, що на схід від міста, залишився без електропостачання. Голова ОВА повідомив, що влучання були в об'єкт критичної інфраструктури і пошкодження значні. Світло також зникло і в населених пунктах Новобереслав, Томарине та Шляхове. У селі Білозерка російські снаряди влучили у домівки місцевих жителів та ветеринарну клініку. Також пошкоджена швидка допомога. Одна людина унаслідок цього удару отримала поранення. Чоловік перебував у власному подвір'ї. Тим часом російське військове керівництво змінило командувача армії Росії на Херсонському напрямку. Про це стало відомо з повідомлень російського державного агентства ТАСС. Новим командувачем угруповання Дніпро армії РФ став Михайло Теплинський, який замінить на цій посаді генерал-полковника Олега Макаревича. Теплинський, як повідомляла британська розвідка, відповідав за виведення військ з правого берега Дніпра на Херсонщині рік тому, у листопаді 22-го. Раніше британські розвідники повідомляли про відсторонення Теплінського від участі у війні проти України, а згодом про повернення на головну роль у цій же війні. А от керівник ГУР України Кирило Буданов в одному зі своїх інтерв'ю називав Теплінського одним із розумних російських генералів. Офіційно російські Міноборони про ці ротації не повідомляло. Зміни у російському військовому командуванні відбуваються на фоні повідомлень про рух Збройних сил України на лівому, нині окупованому березі Дніпра. Зокрема, про це повідомив Американський інститут вивчення війни. Аналітики днями написали про успіхи військових ЗСУ у просуванні, зокрема, біля окупованих Олешок та Антонівського мосту. Далі говоримо про ситуацію на півдні. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучилася до нашого ефіру. Вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Хочу запитати у вас, а що відбувається нині на лівому березі Дніпра? Чи посилюють свою присутність там російські сили? Чи готуються до чогось? Чи, може, навпаки, збираються відходити? Наскільки пріоритетний для російських сил сьогодні цей напрямок? Очевидно, що він не є самим пріоритетним. Це видно із загальних зведень Генерального штабу, але він не залишається поза увагою ворога. Тут зосереджені досить потужні сили, вони постійно маневрують, вони намагаються облаштувати свою оборону найкращим чином, тому що, нагадаю, після підриву Каховської ГЕС вони самі ж собі нашкодили тим, що зруйнували свій перший рубіж оборони, який так довго облаштовували, і мінно-вибухові загородження стали для них, власне, і ворогами. Самі собі нашкодили. І тут розуміння має бути, що наша контрбатарейна боротьба змусила їх також відтягнути свої позиції досить потужно на лівому березі, але ще недостатньо для того, щоб припинити обстріли правого.
Зокрема, і використання, до прикладу, тактичної авіації, яке останнім часом серйозно підвищилось в загальних цифрах зведень над правим берегом, це виправдання того, що артилерія вже не всюди може доставати. І ворог намагається таким чином створити собі штучні перемоги, руйнуючи мирну цивільну інфраструктуру, руйнуючи економіку регіону і намагаючись фактично в килимовий спосіб руйнувати населені пункти на правому березі, пояснюючи це якраз зупинкою сил оборони. Насправді сили оборони це не зупиняє, ми продовжуємо досягати непоганих результатів в своїй боротьбі і контрбатарейній, і інших методах роботи, але висвітленню це поки що не підлягає, саме для того, щоб результат був дуже потужним і зафіксованим, закріпленим, щоб це не було такою короткочасною перемогою. Пані Наталю, є інформація, що новим командувачем угруповання Дніпро армії Росії став Михайло Теплінський. Про що може свідчити зміна командування на цьому напрямку, на вашу думку? По-перше, в них взагалі дуже складні морально-етичні там відносини, тому що дуже різношорстний колектив зібрався з різних підрозділів, з різних напрямків, сфер підготовки і рівню соціального навіть, тому що там є і кадрові військові, тобто контрактники набрані офіційним способом, є загони ті, які сформовані з колишніх ЗК і або просто справжніх ЗК сьогоднішніх. І це дуже суттєво впливає на злагодженість військ. Саме тому командування не задоволене вище політичне військово-політичне керівництво країни не задоволено тим командуванням і знов вимагає змін вже не перший раз. В нашій зоні відповідальності такі потужні і гучні зміни, які потім призводять до, як це казав Суровікін, до прийняття складних рішень. Я хочу ще запитати у вас про Крим. От в Міноборони Росії прокоментували вибухи в окупованому Криму, що були 30 жовтня, і заявили, що атака була по об'єктах на півострові, і була вона здійснена 8 крилатими ракетами Storm Shadow. Чи це так? І яка загалом ситуація в Криму? Тому що часто ми чуємо новини про те, що там щось відбувається, працює ППО чи ще щось. Ну, давайте залишимо право Міністерства оборони Росії бурхливо реагувати на нашу бойову роботу, щось пояснювати і розкривати якісь цифри, які вони собі придумують. Генеральний штаб України робить трошки інакше, і наша робота спланована, сконцентрована і не підлягає розкриттю до тих пір, поки не досягне основного результату. Сьогодні основний результат був – це знищення конкретних об'єктів, про які відзвітував Стратком Збройних сил України. І це говорить про те, що ми нищимо не тільки наступальний потенціал ворога, а й оборонний. Тому що якщо їм не буде чим захищатися, нам буде легше знищити те, чим вони збираються нападати, образно кажучи. Тому ми говоримо про використання нами всіх можливих засобів та сил, доречних в розвитку тієї бойової роботи, яку запланувало військове керівництво. Вона ще не завершена, тому підсумки підводити зарано. Окупантів ще буде чим здивувати. Ще одне питання поставлю вам про Одесу. Зранку 30 жовтня російські сили обстріляли Одещину. Є версія, що, ймовірно, влучили по місцевому судоремонтному заводу. А от чим поцілили та які наслідки, що можете офіційно сказати? В нашому офіційному повідомленні чітко зазначено, що імовірніше за все це була балістика і ракети типу «Іскандер-М» були застосовані, щонайменше 3 влучання зафіксовано. Дійсно, є руйнування на судноремонтному заводі. Як припортова інфраструктура, яка і залишається в пріоритетах ворога, це передбачувальна ціль. Також було поцілено в неподалік одного з поселень дачних, і це, на жаль, ці удари призвели і до людських жертв. Тобто 6 працівників підприємства звернулися по медичну допомогу. 2 ушпиталено, інші 4 лікуються амбулаторно. Я дякую вам, що долучилися, офіційно прокоментували важливі події. Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони України Півдня України, була гостем нашого ефіру. Дякую.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що жителям Німеччини варто почати звикати до думки, що існує небезпека війни у Європі. Таку заяву він зробив в ефірі другого каналу німецького телебачення. І от німецький урядовець переконаний, що конфлікт на Близькому Сході та війна Росії проти України будуть мати наслідки і в німецькому суспільстві. Зокрема, Німеччина має бути здатна захистити себе, і це стосується як бундесверу Збройних сил Німеччини, так і суспільства. За його словами, федеральний уряд створив спеціальний фонд для бундесверу на суму 100 мільярдів євро і змінює структуру. Пісторіус також додав, що у близькосхідному конфлікті Німеччина зробить усе, аби не допустити подальшої ескалації. Про настрої, зокрема, в німецькому суспільстві, будемо говорити далі. Вікторія Вдовиченко, програмна директорка з безпекових студій Центру оборонних стратегій, долучилася до нашого ефіру. Вітаю вас. Доброго ранку, студія. Вітаю вас. Чи ви поділяєте думку міністра оборони Німеччини, що жителям цієї країни варто почати звикати до думки, що дійсно існує небезпека війни у Європі? Хочу з нашими телеглядачами, слухачами поділитися тим, що ось цей термін, який в німецькій мові називається «Zeitenwende», який був введений ще 27 лютого 2022 року, означає історичний переломний момент. Так якраз про нього говорить наш німецький високопосадовець, коли говорить про те, що потрібно ментально змінювати ось це бачення або розуміння того, що війна насправді в Європі вже є. А для німецького суспільства розуміння того, що наближення війни – це щось дуже загрозливе. Тому поступово, і враховуючи те, що в 2024 році у нас ще будуть і вибори до Європейського парламенту, куди якраз подаватимуться німецькі політики безпосередньо, це такий, знаєте, як крок назустріч тому, щоб готувати поступово ось такі передвиборчі кампанії. А те, що Німеччина буде системно і так само надавати допомогу Україні, абсолютно немає ніякого заперечення, про це якраз і нещодавні і зустрічі в Рамштайні, але також і безпосередньо заяви німецьких високопосадовців. Тому що, в принципі, кошти на фінансування і для підвищення дієздатності на 2023 рік для України становлять загалом 5-4 мільярди євро. І ці зобов'язання Німеччина нікуди якраз не забирає. І плюс Німеччина фінансує, як ви правильно говорили, і Європейський так званий фонд забезпечення миру, або European Peace Facility, як вона англійською мовою звучить, для того, щоб ці витрати частково перенаправлялися і для підвищення обороноздатності України, ну і для проведення, в тому числі, і підвищення, і надання військової допомоги безпосередньо, яку Німеччина зараз, як одна із ключових країн для нас, надає і здійснює. А те, що це буде продовжуватися, однозначно буде доволі позитивним тенденцією. Тому меседж, який ми чули від німецького високопосадовця, він більше зорієнтований на внутрішню аудиторію, на німецьку аудиторію, для якої, як ми знаємо, ну, то це наближення війни, ще раз коли воно когнітивно дисонувало. І незважаючи на те, що ми говоримо про більше, ніж півтора року повномасштабної окупації, на, да, тобто Російської Федерації українських територій і абсолютно українського війська відбиття їх і можливості того, щоб повернення повністю території України. А це якраз те, чому німецькі посадовці поступово вкраплюють такі меседжі для своєї внутрішньої аудиторії. Вікторія, а наскільки внутрішня аудиторія, як ви кажете, в Німеччині, суспільство, воно розуміє ці всі речі? І, знову ж таки, якщо говорити про інші країни Європейського Союзу, ми розуміємо, що Німеччина є певним орієнтиром в ЄС, так? То наскільки глобально дійсно є розуміння того, що це не тільки десь там в Україні відбувається, а що може перекинутися і далі? Ви знаєте, це дуже хороше питання, і воно таке, я б сказала, двошарове, чи навіть тришарове. Давайте візьмемо Німеччину, вона дуже строката і дуже доволі різна. Там, нагадаю, відбуваються ще й так звані місцеві вибори. Да, одні з них нещодавно відбувалися в Баварії, і ми чули, що навіть вже там відкрито певне спостерігання, да, федеративною службою розвідувальною про одного із дуже молодих німецьких баварських політиків. Да. А німецьке суспільство з одного боку не до всім або не до кінця розуміє, а чому не можна до сих пір там просуватися більше, чому немає ось таких більше меседжів про Україну. Дійсно, я вам скажу, що не тільки в Федеративній Республіці Німеччина, в Італійській Республіці, Французькій Республіці,
Вільнюсі, навіть в Королівстві Бельгія, навіть бачила я це в Данії, що менше зараз мас-медіа орієнтується на те, щоб говорити і роз'яснювати, що відбувається в Україні. Відповідно, відбувається те, що перекриття конфлікту на Близькому Сході, яке запанувало чи опанувало весь мас-медійний ринок, не дає можливості внутрішній, як я називаю, аудиторії, тобто європейських спільнот, названих мною країн і інших країн також, для правильного розуміння, що насправді їхні уряди роблять. Тому що тут це один трек, а другий трек – то, що уряди підтримують насправді в Європейському Союзі і надалі те, щоб Україна оборонялася, отримувала фінансування і так само надавалася Україні військова допомога. Але це зникло шпальт газет, і це дуже важливо, зокрема, зараз перед висновком Європейської комісії, який буде за тиждень, як ми знаємо, 8 листопада, він буде оприлюднений для того, щоб показувати, наскільки Україна реформується ще й на шляху до приєднання до Європейського Союзу. Тобто тут такі дуже, дуже цікаві двошарові компоненти. Перше, що уряди продовжують підтримувати, а друге, оскільки конфлікт на Близькому Сході опанував мас-медійний ринок, для суспільств немає достатньо роз'яснення, що насправді їхні уряди і політики безпосередньо роблять. І це дуже важливо нам розуміти для того, що коли ми спілкуємося з нашими європейськими партнерами, а з їхнього суспільства не до кінця знають ту інформацію, яка відома нам і видима для з наших мас-медійних джерел. Вікторія, зараз всі обговорюють статтю в «Тайм», де пишуть про те, що Зеленський розлючений на партнерів. І от є також інформація, що європейські політики мають намір здійснити турне по США, щоб посилити підтримку України, закликати до цього. А на вашу думку, що допоможе підсилити підтримку України, таке турне, до прикладу, і чому взагалі вона знизилась? Ну, це якраз ми частково, чому вона знизилась, ми вже пояснили в попередньому якраз коментарі, а те, що європейські політики хочуть здійснити адвокаційне турне, ми абсолютно підтримуємо як Центр оборонних стратегій, який якраз також готує адвокаційні візити до Вашингтону. Тому що спілкування як з конгресменами, так і з сенаторами обох партій, спілкування з те, що називається opinion makers, з експертними колами, з мас-медіа, вони від українських експертів і європейських партнерів дуже допоможе нам, в першу чергу, якраз от, зробити ось ці, те, що називаємо, когнітивний історичний переломний момент для Сполучених Штатів, видиме в контексті розуміння України. Чому я кажу когнітивний? Тому що, насправді, зараз в мас-медіа в Сполучених Штатах безпосередньо, про які ми не згадували, але це дуже важливо говорити, і в контексті, в тому числі, що було написано в статті Times, про те, що, знову ж таки, недостатня роз'яснення, недостатня присутність українських експертів на медіа, в тому числі американських, але, ще раз скажу, це не тільки американські медіа, що й європейські медіа, безпосередньо говорять про те, що до суспільств інформація про зусилля їхніх урядів, в тому числі політиків, не доходить, тобто вона не є доступною. І що говорить про те, що мас-медійний ринок трошечки розвертає їхню увагу в деяких суспільствах, а в деяких дуже розвертає їхню увагу, не на нашу користь. Тому я дуже, як експертка Центру оборонних стратегій, вітаю такий, скажімо, заклик європейських політиків робити такі адвокаційні турне, так само, як і експертні кола наші українські готові підтримати, і насправді ми будемо робити все від наших зусиль, щоб, знову ж таки, американські і інші європейські країни, американська, перепрошую, Сполучені Штати Америки і інші європейські країни отримали достатню кількість експертних наших аналітичних круглих столів, зустрічей, роз'яснень, спільних проєктів. Зайвим точно не буде таке. Та. Дякую вам, що долучилися і поділилися своїми думками. Вікторія Вдовиченко, програмна директорка з безпекових студій Центру оборонних стратегій, була гостею «Свобода ранок». Мобілізація, корупція, замороження конфлікту та світ, що втомився від війни в Україні. Один з найвпливовіших американських журналів «Тайм» знову вийшов з обкладинкою, на якій зображений український президент Зеленський. Цей матеріал одразу ж викликав резонанс, бо у ньому багато про те, на якому етапі зараз війна Росії проти України, як на неї реагують нині українські партнери та які думки про війну у самого українського президента. Автора цього тексту вже навіть звинуватили у співпраці з російською стороною і у підігравання Росії у війні. От мій колега Олег Галів прочитав цей матеріал «Тайм» і зараз розкаже основне. Олеже, тобі слово.
Привіт, Катю. Вітання нашим глядачам. Я б хотів зразу розпочати із того, що цитати з матеріалу «Тайм» дуже швидко розлетілися російськими пабліками. Російська сторона може використати на свою користь заяви з цього тексту, адже загалом матеріал для сторони української дуже невигідний і песимістичний. Ну от, наприклад, про те, що Україні не вистачає людей, аби використати усе озброєння, яке надасть Захід, або ж те, що деякі українські військові нібито відмовляються переходити в наступ навіть за прямим наказом із Офісу Зеленського, як про це пише «Тайм». Зараз ви бачите обкладинку «Тайм», на якій український президент Зеленський не вперше до слова. Заголовок статті «Ніхто не вірить у перемогу так, як я», що мав би передати віру українського президента у перемогу. Невелика за розміром світлина Зеленського, який стоїть напівбоком сам, на порожньому фоні, і підпис, що виділений білим кольором – «Самотня боротьба президента Зеленського». Власне, один із акцентів, на якому фокусує увагу автор матеріалу, стосується втоми світу від війни в Україні. Мовляв, навіть останній вересневий візит Зеленського до США – це показує, нібито його виступ був не настільки вражаючим, як колись. Причиною цьому могла бути втома. Але й сам Зеленський, відзначає «Тайм», розуміє, що інтерес до війни у союзників знизився. Найстрашніше те, що частина світу звикла до війни в Україні. Втома від війни накочується, як хвиля. Ви бачите це в Сполучених Штатах, в Європі. І ми бачимо, що як тільки вони починають трохи втомлюватися, для них це стає схожим на шоу. Я не можу дивитися цей повтор в десяте. Начебто оточення президента Зеленського сказало журналісту «Тайм», що президент, цитую, почувається зрадженим своїми західними союзниками. Кажуть, що партнери нібито залишили Україну без засобів, щоб виграти війну. Лише надають допомогу, аби пережити час вторгнення. Інший акцент, на якому також звертає увагу власне видання, що Україна не зможе виграти війну. Один з помічників Зеленського начебто сказав журналісту, цитую, «Він обманює себе, у нас немає варіантів, ми не виграємо, але спробуємо це сказати». Відзначає видання і те, що президент України Володимир Зеленський виступає проти навіть тимчасового перемир'я. Виграти війну він хоче саме на українських умовах. І, на думку Зеленського, відзначає «Тайм», якщо російські сили не зупинити в Україні, то бойові дії можуть поширитися далі. Я довго жив із цим страхом. Третя світова війна може початися в Україні, продовжитися в Ізраїлі, звідти перейти в Азію, а потім вибухнути десь ще. Згадується у матеріалі також проблема боротьби з корупцією в Україні. «Тайм» пише, що в останні місяці питання корупції навіть погіршило відносини Зеленського з союзниками. І нібито звільнення вже колишнього міністра оборони Резнікова, команду якого звинувачували в корупційних схемах, стало кроком для заспокоєння американців. Я ж нагадаю, що йдеться про скандал щодо закупівлі міністерством яєць по 17 гривень та курток, ймовірно, за завищеними цінами. Проблемою в Україні є і з мобілізацією, відзначає «Тайм». Незважаючи на це, заморожувати війну через настання холодів Зеленський не хоче. А через повільний прогрес України на фронті начебто очікується кілька звільнень. За даними видання, йдеться принаймні про одного міністра і старшого генерала. Утім, без конкретних прізвищ чи навіть галузей діяльності. Це не перша стаття журналіста «Тайм» Саймона Шустера про Україну. Про Зеленського з часу широкомасштабного вторгнення він пише багато. Що ж відомо про самого Саймона? Профільне видання про медіа «Детектор Медіа» відзначає, що Саймон Шустер – уродженець Москви. Більше 15 років він працював у Росії та Україні, роблячи репортажі з обох країн. Він живе зараз в Нью-Йорку, але багато часу проводить у Києві. Головний редактор LBUA Олег Базар у своєму Фейсбуці звернув увагу також на те, що Шустер здавна критично висловлювався щодо полку Азов. У 2021 році багато галасу наробило стаття про тисячі неонацистів, які начебто проходили підготовку в Україні. І центральними фігурами у цьому матеріалі був саме полк Азов і засновник батальйону Андрій Білецький. Якщо коротко, то основні тези матеріалу виглядають саме так. Реакції української сторони наразі на це не було, Катю. Я сподіваюся, що зараз реакцію української сторони ми в ефірі отримаємо. Дякую, Олеже. Олег Галів, коротко з тим, що ж написав журналіст в журнал «Тайм» про війну в Україні і настрої в Офісі президента. Я також нагадаю всім нашим глядачам, що ви можете поставити свої запитання під відео на каналі Радіо Свобода, де є ця трансляція. Будь ласка, пишіть запитання, цікаві. Ми маємо можливість озвучити в нашому ефірі. До нашого ефіру нині долучається Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. Вітаю вас, Михайле. Да, доброго ранку. Ми обов'язково детально поговоримо про важливі аспекти цього матеріалу «Тайм». І от що президент розлючений і почувається зрадженим з боку партнерів. Така там цитата є. Мені цікаво від вас почути. А от загальний настрій цієї статті, він відображає настрій президента і його оточення нині? Да.
Я б не сказав би, що є якась розлюченість, чи там вважаємо ми наших партнерів зрадниками. Є об'єктивні речі, про які треба говорити. Ми про них, до речі, неодноразово вже говорили, про те, що все ж таки першоджерелом сьогоднішньої світової нестабільності є саме Росія. Тому треба все ж таки ставити в центр уваги, я маю на увазі, якщо ми говоримо про глобальну політику, саме Росію, і що Росія в такому вигляді не може далі існувати. Інакше кількість хаосу, кількість конфліктів, ескалацій по всьому світу буде дуже великою. І тому треба все ж таки збільшити швидкість постачання тієї чи іншої техніки в Україну, ну чи більше, скажімо так, докладатись до того, щоб Україна мала всі ресурси для справедливої фіналізації цієї війни. Отут є трошки нерозуміння, чому повільно ми це робимо, мається на увазі з точки зору постачання техніки, ви прекрасно про це знаєте, ми знову ж таки публічно... Ми зараз про це поговоримо, Михайле. Тут цікаво саме, що відбувається в Офісі Президента, в оточенні Президента і у самого Президента. Ви ж можете про це розказати? Президент, безумовно, Президент жорстко відноситься до того, що ми 600 днів воюємо, і ви ж самі розумієте, що знаходитись практично вже 2 роки в стані війни, це достатньо складно, і підтримувати величезний інтерес до України. Давайте нагадаю вам, на початку 3 місяці, ви пам'ятаєте, яка шалена була увага до того, що відбувається в Україні, але сьогодні, після 600 днів, ми бачимо, що є багато інших точок, на які звертають увагу глобальні політики, і це трошки не може не викликати певні реакції, ну, такого негативного плану. Але, знову ж таки, це об'єктивний процес, з цим треба просто працювати. І тому казати, що президент розлючений, так, президент хоче більш ефективних комунікацій, більш ефективних функціональних, виконання функціональних обов'язків, більш чіткого розуміння того, яка стратегія в нас і як вона реалізовується, і принаймні, щоб заявлені, скажімо так, наміри, вони реалізовувались хоча б там на 70-80% і так далі. Тому, безумовно, є певні психологічні втоми не у президента, я маю на увазі, а взагалі в цілому, якщо ми говоримо про обставини того, що сьогодні відбувається в Україні, і з точки зору відносин з нашими партнерами. Хотілося б більш чіткої фіксації конкретики, розуміння, ми вам даємо це, ви маєте разом з нами дійти до такого-то фіналу. І так далі. От в цьому є проблема. Але, знову ж таки, знаєте, коли я такі статті дивлюся, ну, по-перше, давайте не забувати, що це суб'єктивна точка зору конкретного журналіста, який має своє бачення того, що відбувається. Це перше. Друге, я зовсім не розумію, що такі анонімні джерела, да, постійно. Тому що, наприклад, коли я з кимось розмовляю від імені Офісу Президента, то я обов'язково кажу, що це я говорю. Ну, тому що це так правильно. Бо мені здається, що подекуди оці анонімні джерела – це люди, які не мають доступу до певної інформації, але які десь там поряд знаходяться, і вони якби хочуть збільшити свою вагу, свої якісь там бачення видають за аксіоматичні знання. Да? Ну, тобто, ну, типу, вони вже впливають на якісь процеси, а давайте ми зараз з журналістом поговоримо, тільки напишіть, що ми анонімні джерела і так далі. Тому мені здається, що ці анонімні джерела – це трошки дивна конструкція для такого типу текстів. Ну і третя складова – є, ще раз підкреслю, об'єктивні фактори 600 днів війни з урахуванням того, що ми маємо сьогодні по світу багато інших точок. От сьогодні, наприклад, знову ж таки, є вже повідомлення про певні конфліктні ситуації між Саудівською Аравією і Єменом, наприклад, і так далі. І тому є об'єктивні елементи, які так чи інакше трошки понижують увагу до України. Але з цим треба працювати. Тобто, ви не знаєте, хто з Офісу Президента міг анонімно таку інформацію поділитися з Шустером? А ні, то я не знаю про всі анонімні джерела. Якби я знав всі анонімні джерела, я б так і сказав. От анонімне джерело номер 1. Але точно не ви. Але точно не ви, бо ви завжди представляєтеся. Ні, я навпаки завжди представляюся. Вважаю, що це є репутаційна складова, і бажано було б, щоб ми звикали до того, що журналістами треба працювати під своїм прізвищем. І тоді ти несеш за це відповідальність. От дивіться, ця стаття виглядає трошки дивно, да, тому що анонімні джерела говорять, що є розлючений президент, який буде когось звільняти і так далі. Ну це ж не зовсім так, правильно? Президент, до речі, постійно в комунікації, в прямій комунікації з великою кількістю і журналістів і так далі, вони бачать його ставлення до тієї чи іншої проблеми. Президент відверто говорить про проблематики і тоді не потрібні анонімні джерела. Якби в нас президент був ізольований десь, да, і він практично не спілкувався з журналістами і так далі і тому подібне, я б тоді розумів оцю конструкцію. Ну, про практично спілкуватися з журналістами, я знаю, що запит від Радіо Свобода, він тривалий час є, і ми чекаємо на це інтерв'ю, насправді. Тому
ось ж нашими журналістами не спілкувався, на відкриті зустрічі нас поки не запрошували, тому ми на це запрошення чекаємо, будемо, для того, щоб всі питання поставити. Михайле, давайте тепер про деталі. Ви скажете про те, що не відповідає там дійсності. От в статті прозвучав анонс до великих змін до кінця навіть цього року про звільнення одного міністра йдеться і одного з генералів, відповідального за контрнаступ. Чи такі зміни, ймовірно, будуть? Чи чули ви щось з цього приводу? Ну, зміни, по-перше, постійно йдуть. Давайте не забувати, і міністри в нас постійно змінюються, навіть військові міністри змінюються. У нас зміни йдуть постійно і в Збройних силах, і ініціює її головнокомандувач, мається на увазі пан Залужний. І, безумовно, зміни будуть постійно йти, виходячи з того, які плани були реалізовані, які плани не реалізовані, і хто є більш функціональним, хто є менш функціональним. Ви ж бачите, да? Ну, тобто постійні зміни йдуть. Генерали ж не в такій самій ротації, як і міністри сьогодні знаходяться. Я в цьому, знову ж таки, не бачу нічого поганого, тому що раціонально треба підходити до того, на якому етапі війни ми знаходимось. Є втома у певних людей, є нерозуміння, як далі просуватись, є втрата, скажімо так, мотивацій, і тоді ти проводиш ротації і серед міністрів, до речі, і серед генералів. Тому знову ж таки, от просто ви тільки вдумайтесь, як це звучить: буде змінений один генерал і буде змінений один міністр. І це що, суттєво впливає на всі процеси? Чи знову ж таки, чи треба було з 24 лютого нікого не міняти, не залежно від результатів, які ми досягаємо і в рамках забезпечення армії, чи в рамках забезпечення взагалі війни як такої, чи в рамках проведення тих чи інших військових операцій на полі бою. Ну це ж нонсенс, правильно? Зміни йдуть постійно, і вони будуть іти постійно. І це не питання того, що знову ж таки президент особисто втручається, а ну змініть на мені оцього генерала, чи назначте, призначте оцього генерала. А цього немає, такого особистого втручання немає, бо там також в матеріалі є такий момент, що деякі українські військові нібито відмовляються переходити в наступ навіть за прямим наказом з офісу Зеленського. І тут, по-перше, чи правда це? І, по-друге, чи існує така практика, що з офісу президента віддаються якісь накази військовим? З офісу президента не віддаються і не можуть віддаватись, тому що конструкція побудована наступним чином: є військовий кабінет, є ставка Верховного головнокомандування, є генеральний штаб і безпосередньо головнокомандуюч. Вони доповідають ті чи інші сценарні плани. Це закрита інформація, безумовно, вона не буде друкуватися, ми її не обговорюємо. Вони доповідають і вони планують різні сценарні операції на різних напрямках, виходячи з ресурсних можливостей, виходячи з оперативно-тактичних завдань, які стоять на тому чи іншому напрямку. Більше того, це розширені бувають ставки, де присутні ті чи інші безпосередньо командири напрямків чи командири бригад, і безпосередньо вони обговорюють альтернативні різні сценарії. Ну, тобто, пропонуються різні сценарії і вибираються ті, які є найоптимальнішими з точки зору рішення тих чи інших завдань. Безпосередньо, ще раз кажу, політично це неможливо там віддати наказ напряму, наприклад, бригаді номер такий, то віддати наказ, вийдіть зараз на такому-то напрямку, вирішувати такі-то завдання. Це неможливо. Так ця система не може працювати, тому що якщо ти говориш з однією безпосередньою бригадою, там поряд знаходиться ще 10, які мають підтримати цей чи інший наступ. Це говорить просто нерозуміння обсягу війни, на жаль. Нерозуміння досі обсягу війни, як ця війна побудована по лінії фронту, скільки людей задіяно в прийнятті того чи іншого рішення, наприклад, про проведення наступальної операції чи про проведення оборонної операції, скільки ресурсів підтягується і скільки безпосередньо командирів приймають вже участь у обговоренні конкретних оперативно-тактичних завдань на їхньому рівні. Це десятки людей. І тому, от, знаєте, це як в фільмі, да, голівудському виглядає. Ви знімаєте трубку, і безпосередньо президент країни дзвонить там Рембо і говорить: в тебе сьогодні завдання звільнити два села у В'єтнамі. Ну, ви розумієте, що це абсурд? Тобто ви це спростовуєте? Я почула вас. А, пане Михайле, наскільки відверто ви можете розказати ще про один момент? А як відреагували на цей текст в Офісі Президента? Чи бачив його президент Зеленський? От «Українська правда», наприклад, пише, що Андрій Єрмак запостив в Телеграм цей текст, як рекомендацію почитати, а потім нібито це повідомлення зникло. То які настрої, яка реакція? В Офісі Президента, я скажу так, після 600 там вже плюс днів війни реакція на все спокійна, і вона як крім того, що безпосередньо відбувається по лінії фронту, тому що там потрібно постійно говорити про дефіцити певних інструментів ведення війни, про психологічний стан військовослужбовців, як з цим працювати, про ті чи інші завдання, які треба виконувати. Щодо всього іншого, щодо інформаційної роботи, скажімо так,
партнерів там чи медіа партнерських. Ми ставимося до цього спокійно, просто розуміємо, що треба постійно повторювати ключові позиції, які ми займаємо, і щодо ведення війни, і щодо втоми від війни, і щодо необхідності, щоб Росія в такому стані не виграла. Знаєте, я просто трошки по-іншому навпаки в цій статті акценти тоді поставив. Тоді в статті Time треба написати наступне: а давайте Сполучені Штати разом з іншими країнами демократії програють війну. Це ж не питання, я просто ширше, давайте вже в контекст переговорний, наприклад, зайдемо, що президент не хоче проводити там переговори не на умовах України. Безумовно, не хоче. І безумовно, там абсолютно чітко сказано, що президент зацікавлений в тому, щоб така війна такого масштабу і з такими руйнівними наслідками для України закінчилась справедливо, тому що нам після цього потрібно буде відбудовувати Україну, маючи гарантії безпеки. А ці гарантії безпеки ми не отримаємо в жодному разі, якщо путінська Росія збережеться в тому вигляді, в якому вона на нас напала. Тоді акценти в журналі Time треба трошки інакше поставити. Давайте написано, що це не Україна не хоче сідати за стіл переговорів, тому що, а це Сполучені Штати, я маю на увазі в даному випадку, якщо ми говоримо про конкретний журнал, да, що це Сполучені Штати разом з країнами демократії готові програти Росії. А чому так тоді акцент не поставити в статті? Не Україна не готова сідати за стіл переговорів? Да, ми не готові сідати за стіл переговорів, враховуючи ті цілі, які перед собою ставить Росія. Тому що Росія, якщо не програє війну, ми з вами цього свідомі, правильно? Вона продовжить знищувати державність України. То тоді давайте скажемо, що разом, що на сьогоднішній день країни демократії не в стані зупинити авторитарні системи, які агресивно, порушуючи міжнародне право, атакують сусідні країни. Давайте тоді так напишемо. Акцент же правильний буде стояти. Це ж питання не в тому, що навпаки, дивіться, Україна не дозволяє сьогодні країнам демократії знову ж таки піти на певні компроміси. Нагадаю, ці компроміси 2008-2014 року, які привели до масштабної війни в Східній Європі. Якби тоді не було компромісів, ми сьогодні з вами, не було б грузинської війни, яка не отримала належних оцінок, якби не було анексії Криму, які всі закрили очі на це, то сьогодні ми не мали б масштабної війни. Якщо ми сьогодні виходимо знову ж таки на компроміс, а це буде називатись толеруванням Путіна. Дивіться, Путін буквально вчора виходить на оцінку подій в Дагестані, в себе, в країні, і знову говорить три речі. Перше, треба зупинити бомбардування цивільного населення в секторі Гази. Так, безумовно. Але давайте тоді говоримо, що Росія робить. Друге, що війна в Україні з події на Близькому Сході – це все ескалація, за якою стоять країни Заходу. Ну, тобто, безпосередньо автор війни в Україні говорить, що це не я вбиваю зараз в Україні, це ви робите. І третя складова. Все, що відбувається в Махачкалі, а це Російська Федерація, да? Це все інспіровано західними і українськими спецслужбами. Тобто людина безпосередньо, яка починає всі конфлікти, вже сьогодні говорить про те, що це ви все робите. І давайте ми з вами домовимося, що ми далі будемо це робити, але говорити, що це ви робите, і таким чином це буде замкнуте коло. От про це треба тоді писати, а не про те, що Україна не готова йти на переговори. Так, ми не хочемо. Ми не хочемо отримати з вами третій етап війни і остаточно бути знищеними. І безумовно, президент за це відповідає. І та ціна, яку Україна вже заплатила, це та ціна, яку ми не можемо просто сказати, все, добре, ми тут повоювали трошки з Російською Федерацією, Росія не програла, ну давайте тепер якось з нею про щось домовлятись. Про що ми домовимось? Про те, що Росія залишиться на окупованих територіях і з цих окупованих територій буде проводити теракти на території України. Ну що, Росія стане інакше, да, себе поводити? Ну це ж нонсенс. І тому тоді треба в статті ставити правильно акценти. Україна займає ту позицію, яку займає 600 плюс днів. Абсолютно конкретно таку саму, як займали країни проукраїнської коаліції на початку, в середині, ну і там ще три місяці. Михайле, підсумовуючи, українські партнери так само займають таку саму позицію, готові підтримувати Україну, незважаючи на корупційні скандали, через що відставка Резнікова відбулася, незважаючи на те, що антикорупційні органи працюють не так, як хотілося би США, до прикладу, та незважаючи на ці всі моменти. Перше, з політичної і військової точки зору, партнери точно підтримують і займають таку саму позицію, про яку я тільки що сказав, про яку таку саму позицію, яку займає Україна. Друге, тепер перейдемо до корупції. Це дуже важливе питання. Так, безумовно, вона в нас є. Ми з вами прекрасно це розуміємо. І безумовно, з цим треба працювати, знову ж таки. І той факт, що і під час війни йде відставки міністрів відповідних, ну чи там інших осіб, які так чи інакше мають відношення там безпосередньо чи опосередковано до корупції, це говорить про те, що ми цю проблему розуміємо, з нею працюємо. А от те, що ви говорите про антикорупційні органи, які не так працюють, як хотілося би,
а хто в цих органах працює? Громадяни України. Ну, відповідно, вони все ж таки для себе мають вирішувати. Я про це постійно говорю. Можна напрацювати багато регламентів, можна напрацювати багато репутаційних складових попередніх, але потім ви туди ставите того чи іншого громадянина України, і він для себе має вирішити, що він хоче. Він хоче зробити кар'єру в умовах вчорашньої України, чи він хоче побудувати інші відносини між інституціями тими чи іншими і суспільством в Україні. Якщо він вибирає для себе другий шлях, то тоді ми будемо з вами мати ефективні правоохоронні органи. Я тут зауважу та про те, що в принципі партнери України, Захід і США і Європейський Союз ставлять в вимоги чи рекомендації Україні. Йдеться про антикорупційні органи реформування, йдеться і про реформування там судової системи, до прикладу, та тому це такі важливі речі, про які ми також в ефірі говоримо. Я дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру і відреагували на ті тези, які прозвучали, пролунали в статті журналу «Таймс». Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, був гостем «Свобода ранок». Дякую. Це «Свобода ранок», і далі ми поговоримо про події у Дагестані. От про те, що події у Дагестані були інспіровані західними спецслужбами з території України, заявив російський президент Володимир Путін під час наради, яку напередодні скликали через недільні антисемітські погроми у Махачкалі, що сталося на фоні війни між Ізраїлем та Хамасом. Російський президент ніби натякає, що погромникам у Махачкалі слід їхати воювати в Україну, бо саме там, як каже Путін, нині вирішується доля Росії. Усьому світу, і в тому числі палестинському народу, які так підтримують погромників в Махачкалі. Події у Махачкалі вчора ввечері інспіровані, зокрема, через соціальні мережі, не в останню чергу з території України, руками агентури західних спецслужб. Той, хто справді відстоює правду і справедливість, бореться зі злом та пригніченням, з расизмом і неонацизмом, який заохочує Захід, бореться зараз на фронті під Донецьком, Авдіївкою, на Дніпрі. Це наші солдати та офіцери. А от напередодні глава Дагестану Сергій Мєліков заявив, що телеграм-канал «Утро Дагестана», який нібито першим почав публікувати заклики шукати євреїв у Махачкалі, адмініструється з України, цитую, «зрадниками-бандерівцями». Речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова каже, що ключову роль у цих подіях зіграв київський режим. І ще вона конкретно вказала, кого у Росії мають на увазі. Йдеться про колишнього російського депутата Ілю Пономарьова, засновника холдингу «Утро февраля», частиною якого є «Утро Дагестана». Однак ще у неділю ввечері під час подій у Махачкалі Пономарьов заперечував своє відношення до цього телеграм-каналу. Його позицію у нашому ефірі ви почуєте трохи згодом. До слова, канал «Утро Дагестана» вже зник з телеграму. Раніше вчора власник соцмережі Павло Дуров пообіцяв заблокувати канали, які закликають до насильства. Тим часом в Україні свою причетність до антисемітських погромів у Дагестані заперечують. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко заявив, що події у Махачкалі відзеркалюють глибоко вкорінений антисемітизм російських еліт та суспільства. Погрози розправитися з євреями – наслідок роботи російської державної пропаганди, яка десятиліттями культивувала серед росіян почуття ненависті до інших народів. Пригадаємо, що не так давно президент Путін та міністр закордонних справ Росії Лавров виступали із образливими антисемітськими заявами. Звинувачення МЗС Російської Федерації на адресу України в причетності до подій в Дагестані – намагання перекласти відповідальність з хворої голови на здорову. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні теж згадав про єврейські погроми у Дагестані. Він фактично потролив російську владу, яка змобілізувала всю силу для захоплення України, але не контролює ситуацію усередині своєї держави. Вже вдруге за цей рік в Росії втрачається контроль за подіями. То заколотники йдуть на Москву, і ніхто їх не зупиняє, то випаровується вертикаль влади в Дагестані, і відбувається справжній погром. Це все сигнали того, що Росія поки може витримувати бойові дії та подекуди збільшувати тиск на фронті, але не здатна витримати це протистояння стратегічно. Я нагадаю, що масштабний антисемітський погром у Махачкалі, столиці Дагестану, стався у неділю ввечері. Сотні людей штурмували місцевий аеропорт перед прильотом рейсу з Ізраїлю. Люди увірвалися у термінал аеропорту, а потім оточили і сам літак на злітно-посадковій смузі. Погромники також кидали каміння у бійців Росгвардії, які прибули на місце. Аеропорт повністю зупинив роботу, а літаки до Махачкали довелося перенаправляти в інші аеропорти. От у сутичках постраждали люди, зокрема і правоохоронці. У російському міністерстві охорони здоров'я
здоров'я спростували заяву про загиблого під час цих подій, а в Міністерстві внутрішніх справ Росії звітують про обшуки у помешканнях півсотні жителів Дагестану та про 83 затриманих, причетних до погромів. Сам аеропорт у Махачкалі вже відновив свою роботу, однак рейси до Мінеральних вод та Махачкали із Тель-Авіва все ще сідатимуть в інших місцях, про це повідомляє Росавіація. Тим часом Рада національної безпеки Ізраїлю та Міністерство закордонних справ підвищило рівень небезпеки Північного Кавказу для громадян Ізраїлю до найвищого. Там закликають своїх громадян не відвідувати не лише Дагестан, але й ряд інших російських республік, де можливий спалах антисемітизму. А тих ізраїльтян, які вже перебувають у цих регіонах, закликали негайно їх покинути. Ну і один з винуватців, так би мовити, подій в Махачкалі, за версією Марії Захарової, вище згаданий Ілля Пономарьов, мені в інтерв'ю сказав, що не брав участі в організації акції в Дагестані і хоча підтвердив, що був співзасновником телеграм-каналу «Утро Дагестана», та вже немає нічого спільного з ним. Екс-депутат Держдуми, російський політемігрант та політолог поділився своєю версією подій. Чи режисували ці погроми в Кремлі та чи має до цього відношення Київ? Давайте послухаємо. Там кажуть, що десь ви причетні до того, що відбулося в Махачкалі. Захарова, здається, щось таке сказала. Розкажіть, що ви там робили? Ну, хай, звичайно, у них там палає. Але ну, чи хтось здивований, що в сучасній Росії почалися єврейські погроми? Ну, звичайно, ні. Ну, це ж єстесний процес розвитку цього режиму, і ось це, що ми зараз і спостерігаємо. Але, звичайно, для них це дуже незручно, і вони хочуть когось призначити винним в цьому, що це не вони. Плюс тут є питання до певних людей з російської опозиції, бо з самого початку цю хвилю, що ми тут маємо відношення до цього, це почав Леонід Волков, який є керівник колишній ФБК, якого туди вигнали за те, що він брав участь в корупційній схемі звільнення пана Фрідмана з-під санкцій. Ну і для нього там всі інші опозиціонери – це вороги. Ну, правда у тому, що колись канал цей «Утро Дагестану» починався, він був частиною холдингу «Утро Февраля», який я очолю, який я створив. І ми зробили дуже важливу справу – ми припинили мобілізацію в Дагестані. Ну, просто до мене там прийшла група місцевих там ісламістів і казала, що вони також проти війни і вони готові це зробити з нами разом. Ну, але після того я передав контроль над каналом їм, і більш там не було там ні грошей, ні керування цьому каналу більш року вже. І вони про це багато разів писали, ми про це говорили, ну, але там ж людям це ж байдуже. Кому вигідно, що взагалі відбулося в Махачкалі, так? Тому що тут ну, має, напевно, хтось же є думки про те, що саме російська сторона ініціювала, що в Кремлі зрежисували це, і що взагалі це, можливо, має перекинутися і на територію взагалі всієї Росії, ці саме антисемітські настрої. Що ви скажете? Ну, дивіться, тут жодної конспірології насправді просто немає. Це насправді відбулося через такий народний рух знизу, бо є солідарність у активних мусульман з Хамасом, бо вони бачать, що тут мусульмані, там мусульмані, і є спільний ворог. І вони так до цього ставляться, що їм там, ну, байдуже, що колись там терористичні напади чи не були терористичні напади, це свої. І також і керівники цього «Утро Дагестану» – це салафіти, і Хамас – це також салафіти, які ну, радикальні сунітські течії. Ну, це неправильно, звичайно, створювати солідарність там, з терористичним рухом, і це протилежить ісламу. Та іслам ж проти там тероризму, але люди цього не розуміють. І вони вважають, що головне тут боротьба проти спільного ворога. Ну а для Кремля це просто органічний розвиток їхнього режиму. Тут нема чому там здивовуватись.
І вони просто зараз намагаються перекинути на когось провину через це. Тобто це, на вашу думку, не було зрежисовано там в Кремлі, наприклад, з якоюсь метою, тому що там когось дивує і в соцмережах там ті громадяни Росії, які, я розумію, які були в літаку з Тель-Авіва, вони там заблоковані, та вони там говорили про те, що Росгвардія чого нічого не робить, і там міліція нічого не робить. От така от бездіяльність ні на що не натякає, що, можливо, так і треба було, чи дійсно просто такий натовп і правоохоронні органи Росії не могли з таким впоратися? Ну, дивіться, коли Путін зустрічається з Хамасом, він надсилає певний сигнал до своїх власних силовиків, що це свої. Він ж зустрічається там не з Нетаньяху зараз, а з Хамасом. Ну, всі це бачать. І поліціянти в цьому Дагестані, вони також мусульмані. І тому вони співчувають цієї справі. І вони напряму брали участь в цих погромах. І знову, тут дивуватися-то нечому. Тут розумний, логічний розвиток цього режиму. Звичайно, політична відповідальність на цьому будь-як лежить на Кремлі. А повертаюсь до представника МЗС Росії Марії Захарової, яка і ваше прізвище згадала, і вона сказала про те, що Україна нібито відіграла ключову роль в організації акції в аеропорту Махачкали. Ну, в МЗС України також відповіли на це і сказали, що це такі заяви, це перекладання відповідальності з хворої голови на здорову. А до чого тут знову Україна? Ну, для Кремля це потужний вдар по ньому. Бо Путін завжди використовував єврейську діаспору в інших країнах як своїх лобістів. І зараз він буде їх втрачати, бо ну, всі будуть знати, що в Росії відбуваються погроми. І там вже ці зустрічі з Хамасом і все таке інше. Ну, звичайно, вони хочуть ну, хоч щось врятувати і перекласти їх на когось іншого. І саме тому вони використовують цю тему з Україною. Але я вважаю, що ніхто в це просто не повірить, ну бо всі розуміють, хто є хто. Якщо говорити загалом про настрої в російському суспільстві і в російських елітах, чи є антисемітизм там, на якому рівні, і чи погіршується зараз ситуація там? Я б ніколи б не казав, що антисемітизм в Росії взагалі це є щось таке дуже потужне, але битовий антисемітизм ну, 100% існує. І він розпоширений в Росії більш ніж в Україні. Він є повсюди, він є там в Німеччині, він є в Сполучених Штатах, там в Іспанії якоїсь там. Але це зло з ним бореться, а в Росії ні. Ну, насправді. І він дуже поширений в середовищі силовиків. Це ще з радянських часів. КДБ і Путін, він з цих структур сам, і він раціонально розуміє, що треба підтримувати там дружні відносини з єврейськими діаспорами, і він завжди це робив. Але, звичайно, там, ну, його оточення, воно ставиться до цього питання по-іншому. І знову дивіться результат, ми зараз бачимо. Секретар РНБО України Олексій Данилов, він сказав про те, що ці антисемітські погроми в Махачкалі – це ну, початок взагалі на території Росії чорносотенських погромів. І початок цих погромів – це питання часу, він так сказав. Що ви можете сказати? Ну, він може бути правим. Але найбільш ймовірно, що це буде відбуватися спочатку в мусульманських регіонах, ось через цю ну, неправильну солідарність, так як люди будуть це розуміти. Тобто я не бачу, як це може відбутися там, наприклад, в Москві. Ну, але там повітря-то в ту сторону, на жаль.
Українська прокуратура у Донецькій області розпочала розслідування масового вбивства в тимчасово окупованій Волновасі. Справу відкрили за статтею про порушення законів і звичаїв війни. За даними прокуратури, серед убитих троє жінок і двоє дітей 2014 та 18 років народження. Російські військові, за попередніми даними прокуратури, розстріляли всю родину з 9 людей, про що раніше повідомляв український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він же назвав і прізвище родини – Капканець. За версією повноваженого, яку розглядає прокуратура, родину вбили російські військові чеченці, бо місцеві нібито відмовилися віддавати їм своє житло. В Росії визнали інформацію про вбивство 9 людей в Волновасі. У слідчому комітеті Росії повідомили, що затримали двох осіб, яких підозрюють до причетності до скоєння цього злочину. За їхніми даними, це двоє військовослужбовців з Далекого Сходу, які проходять службу за контрактом. Зазначу, що у першому повідомленні слідкому про російських військових не йшлося. Підозрювані зараз нібито під вартою. У слідчому комітеті кажуть, що мотивом злочину, мовляв, став конфлікт на побутовому рівні. До нашого ефіру долучається Денис Казанський, журналіст, письменник родом з Донеччини. Денис слідкує за тим, що відбувається на окупованій території. Денисе, вітаю вас. Я хочу запитати, а що з тієї інформації, яка звучить цими днями про цю страшну ситуацію в Волновасі, що відомо по факту, що ви можете підтвердити? Чи дійсно там були чеченці? Чи дійсно причина в тому, що ці люди, ця сім'я не хотіла віддавати своє житло? Що ви можете зараз сказати? Ну, всю інформацію, яку ми маємо, це інформація від місцевих мешканців, які про це пишуть. Да? І я так розумію, що ну, якихось, умовно кажучи, там доказів да, у них немає. Тобто це інформація, яка розходиться там на рівні чуток. Тобто те, що підтвердили вже офіційно самі росіяни, що це вбивство дійсно скоїли російські військові. Ну, це, в принципі, казали від початку. Єдине, що місцеві мешканці Волновахи стверджують, що це були саме чеченці. А ми чуємо, ну їх не називають, да, що там кадирівці чи ні, а кажуть просто військові з Далекого Сходу, які були на контракті. Тобто, можливо, це були, умовно кажучи, військовослужбовці з батальйону «Ахмат». Там не тільки кадирівці, не тільки чеченці, да, служать етнічні. І, можливо, в цьому історія, що хтось побачив, що це «Ахмат» і вирішив, що це чеченці. А може і інша історія, що дійсно... Ми ж знаємо, що кадирівці, вони на особовому такому положенні в російській армії. Їм, в принципі, нічого ніколи не загрожує. Вони не йдуть у ці місцеві штурми, їх не відправляють у вбивчі такі атаки, а вони якраз більше служать в тилу і знімають тіктоки, на що скаржаться самі ж російські військові. Тому, можливо, і інша історія, що все вбивство дійсно скоїли кадирівці, але просто призначили інших винних, якихось звичайних російських військових, яких там нікому не шкода. І їх там тепер засудять, скажімо так, на них повісять цю провину. Але, насправді, для нас немає... особливо різниці, да, хто саме це скоїв, якої національності були ці військові, який був привід, чи через будинок, чи через якийсь інший конфлікт. Є факт головний, що російський військовий, який прийшов в Україну, вбив українську родину, цілу родину фактично вони вирізали, тобто, включаючи малолітніх дітей, 9 людей. Ну, це фактично геноцид українців, і цей злочин можна також наводити в усіх міжнародних інстанціях як доказ того, що росіяни прийшли вбивати і чинити воєнні злочини сюди. Так, це страшна історія, страшний випадок, який дійсно розлетівся. І дякую вам за те, що розказали, які деталі. Ну, я так за вашим настроєм, за вашим коментарем зрозуміла, що в правосуддя на окупованій території російського правосуддя ви не вірите, що просто призначить якихось людей. Будемо слідкувати за цим. Я дякую, Денисе, що інформуєте. Денис Казанський, український журналіст родом з Донеччини, розказав про страшну історію з Волновахи, де на окупованій території російські військові розстріляли цілу сім'ю, яка, мовляв, не хотіла просто віддавати російським окупантам своє житло. Це «Свобода ранок». Я нагадаю, що ви можете дивитися нас щодня в будні з 9.00 в Ютубі на каналі «Радіо Свобода». Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і дзвіночок для того, щоб не пропустити важливі стріми. І також в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ». Ви можете брати участь активно в наших ефірах, ставте свої коментарі, пишіть свої думки, запитання, можливо, пропонуйте і теми, які ви вважаєте є сьогодні надзвичайно важливими для України. Мене звати Катерина Некреча, я і вся команда «Свобода ранок». Бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.